Міні-концерт під відкритим небом, модельний показ, майстер-класи на будь-який смак. Родзинка ж заходу – звітна виставка робіт вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Денис лише другий рік вчиться малюванню. Творча програма юного художника насичена. На заняттях малює те, що допоможе стати справжнім митцем. Вдома – до чого душа лежить. Вдома вже питаюсь, що це такого, вроді, ну, як рисую динозавра, щоб було, вроді, не настояще. На відміну від Дениса, який обожнює малювати динозаврів, колега Маша надає перевагу зовсім іншому. Я люблю малювати свою родину. Цвіток в горшки, або будинок свій, або спальню. Зараз Денис і Маша – лише маленькі свідки виставки будинку дитячої та юнацької творчості. Можливо, через декілька років будуть її учасниками. Все залежить від бажання та наполегливості, а викладачі зроблять усе, що від них залежить. Мені дуже приємно, хочеться, чесно скажу вам, схилити голову перед людьми, які присвятили себе саме відкриттю і розкриттю творчих здібностей підростаючого покоління. Люди, які сіють зерно творчості у маленьких душах. Солістка зразкового вокального ансамблю «Веселочка» будинку дитячої та юнацької творчості Яна Новоселицька виконала пісню «Янголи». Театр мод «Ладушки» представив колекцію «Мереживна фантазія», виконану за допомогою поєднання різних технік. Дизайнер Ольга Ігнатенко. Над этой коллекцией мы начали работать с весны прошлого года. Ну вот где-то вот начиная вот конец вот в этом году, если бы мы на следующий год, мы начинаем уже работать. Вот коллекция уже это сделана и потихоньку начинаются наработки на новую коллекцию. Дівчата демонструють на собі зроблене власними руками. Під кожну колекцію – нова театралізована вистава із залученням професіоналів, однією з яких є заслужений працівник культури і мистецтва Наталія Осипенко. Викладач гуртка «В'язання» Галина Сарканіч розповіла, що театр існує близько 10 років. Одно діло, коли от показують моделі, от так, як ми сьогодні показали, да? А другое дело, когда показывается театрализованно, вот так, как мы даем выступление на сцене. Там уже не просто дефиле, а там делается специальная постановка. Мы приглашаем хореографа-постановщика. За рік театр створює одну колекцію, але з появою додаткових груп для маленьких дівчаток їх вже декілька. Нещодавно бориспільські модниці повернулися з обласного конкурсу з першим місцем. І це лише доповнення до низки перемог. За 2013-2014 навчальні роки на рахунку будинку дитячої та юнацької творчості 92 перемоги у міських, 18 в обласних, 8 у всеукраїнських та 12 у міжнародних конкурсах. Виставку виробів декоративно-вжиткового мистецтва вихованців закладу у Бориспільців є нагода переглянути до 15 червня на базі Державного історичного музею. Тетяна Підгурська, Юрій Юрченко. Новини, телеканал Бориспіль. Миру та злагоди.